як змінити своє життя. У цьому світі все змінюється. Люди змінюють зовнішність, місця, стосунки, але справжня зміна починається всередині. Її дає не світ, її дає Бог. Тільки Він може змінити твоє серце, тільки Його любов зцілює те, що болить у душі. Хочеш нового життя? Не шукай у зовнішньому, помолись. Попроси Бога змінити тебе. Це не буде легко, але це буде справжнє. Це шлях віри, це шлях до сили. Бог уже поруч. Зупинись, помолись, зроби перший крок. Він із тобою завжди.